Первомайська, Березногуватська та Широківська громади перебували під обстрілами росіян цієї доби. Субсидія через пенсійний фонд. В Миколаєві вступають в силу зміни у нарахуванні пільги. Російські війська продовжують обстрілювати громади області. Так, в Миколаївському районі 25 жовтня з 14.30 по 16.10 ворог завдавав удари по Первомайській громаді. Влучили по двох інфраструктурних об'єктах та по відкритій території за їх межами. Поранених немає. В Баштанському районі тривають обстріли населених пунктів Березногуватської громади, що знаходяться на лінії розмежування. Так, 25 жовтня орієнтовно о 18.30 ворог ударив по окраїні одного з сіл. Інформації щодо постраждалих та пошкоджень немає. Сьогодні, 26 жовтня, близько 3.30 та о 5.40 обстрілювали росіяни Широківську громаду, влучили поза межами населеного пункту. Постраждалих та руйнувань немає. Критична інфраструктура в Миколаївській області працює. Енергопостачання відновлене в тих межах, як це відбувалося на початку жовтня, коли росіяни почали цілеспрямовано нищити енергосистему країни. Про це під час брифінгу в українському медіа-центрі Одеса розповів начальник Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім. Область скоротила споживання електрики більш ніж у 2.5 рази, здебільшого за рахунок непрацюючих підприємств та певної кількості людей, які поїхали з області. Тим не менш, графік віялових відключень впроваджений і буде коригуватися із врахуванням потреб військових. На території Миколаївщини більше 12 700 пошкоджених об'єктів цивільної інфраструктури. Відновлюють в першу чергу житловий фонд, закривають вікна та лагодять дахи, розповів Віталій Кім. Цим працює місто, цим працює область, працюють багато волонтерів та додатково організації, які надають нам допомогу. Але, на жаль, в сьогоднішніх умовах ми дуже повільно встигаємо відновлювати наші цивільні об'єкти через нові обстріли. Тобто є графік, його веде мер міста. Там на п'ятницю було щось виконання 65%, але через обстріли вихідними ця цифра ще збільшилася. Тому ми відновлюємо все, але через брак людей і матеріалів, ми робимо це в тому темпі, якому можемо. Втрати російських військ станом на 26 жовтня. Особовий склад – близько 68 900 осіб. Танки – 2628 одиниць. Бойові броньовані машини – 5351 одиниця. 1686 артилерійських систем, 379 реактивних систем залпового вогню, 192 засоби протиповітряної оборони, 271 літак, 1379 безпілотних літальних апаратів, 248 гелікоптерів, автомобільна техніка та автоцистерни, 4076 одиниць, спеціальна техніка, 149 одиниць, 16 кораблів та катерів. Збито 350 крилатих ракет. Слава ЗСУ! Обвинувачені вдруге не з'явились до суду. У Центральному районному суді Миколаєва відбулось друге підготовче засідання у справі жительки Миколаєва, яку обвинувачують за статтею 436 – виправдовування, визнання неправомірної, заперечення збройної агресії Російської Федерації проти України, глорифікація її учасників. Санкція статті передбачає 2 роки виправних робіт або 6 місяців арешту, або позбавлення волі на строк до 3 років. Прокурор звернувся з клопотанням щодо примусового приводу обвинуваченої до суду. Наступне засідання призначене на 29 листопада. В Миколаєві продовжують працювати комунальники, щоб підготувати пошкоджені будинки до зими. Департамент житлово-комунального господарства видає ОСБ пилити та закриває вибиті вікна в багатоквартирних будинках, адміністрації районів, приватному сектору. Будівельні матеріали для цього жителя Миколаєва видають безкоштовно. Про це розповів мер Олександр Сінкевич. За час повномасштабної війни у Миколаєві пошкоджень зазнали 821 багатоповерховий будинок, у 220 з них пошкоджена покрівля. І 10 030 приватних будинків, 70 з них зруйновані вщент. Всю цю допомогу ми маємо, скажімо так, отримуємо з декількох напрямків.
Це державна допомога, яку ми отримуємо через обласну військову адміністрацію у вигляді будівельних матеріалів. Це матеріали будівельні, придбані за кошти Миколаївської міської ради. І це благодійна допомога від різних благодійних організацій і держав. Власне, найбільше зараз нам допомагає уряд Данії. Щойно надійшло до міста Миколаєва новий вантаж, і сьогодні ця робота буде продовжуватись, використовуючи цю USB-плиту. Ми не використовуємо скло, бо після повторних обстрілів це скло просто розбивається, і фактично відбувається те, що гроші витрачаються намарно. Тому було прийнято рішення, ми використовуємо USB-плити і піну будівельну для того, щоб утепляти будинки. Ще досі в нас є будинки, які до кінця не закриті. Міська влада працює над цим. Головна сьогодні проблема, то що у нас немає в місті Миколаєві достатньої кількості бригад, і нам на допомогу приходять наші друзі. Власне, вже у нас відпрацювали бригади з Одеси, з Івано-Франківська. Планується приїзд бригад з Луцька, з Житомира і з Рівного. Найближчим часом вони також приїдуть і будуть нам допомагати. Цих хлопців ми зустрічаємо, годуємо і даємо місце їм, де переночувати. Зарплату їм платять в їх міських радах, і фактично ця допомога для Миколаєва є безкоштовною. Наталія Андріївна розповідає, не пам'ятає, скільки часу отримує субсидію. Послугами задоволена. Літня була 500, там 520, 540 літня. А зимові? А зимою там до 1000 доходило. В департамент праці та соціального захисту прийшла разом з онуком Євгеном. Аби вирішити колізію, в жовтні надійшла відмова про отримання субсидії через невідповідність в документах про склад сім'ї. У мене родилась донька. Я її приписав, і жінку, і мені потрібно просто доповнити документ для того, щоб бабушки дали субсидію. На сьогоднішній день вже активно працює національна сервісна служба, яка перевіряє всі документи, і щоб потім не вияснилось, що будуть переплати і людині потрібно буде повертати гроші в державу, люди повинні своєчасно приходити і говорити про всі зміни, які у них відбулися. Якщо змін немає, субсидія тим, у кого вона була, нараховується автоматично. Тим, хто втратив роботу і претендує на отримання субсидії, необхідно перебувати на обліку в центрі зайнятості. Подаються для нових клієнтів заяви протягом усього опалювального сезону, але якщо людина претендує на повернення до 15 жовтня, подає заяву в листопаді або ж в грудні, то таку заяву вона має подати до 15 грудня, щоб ми вернулися з 15 жовтня і призначили її з початку опалювального сезону. Після 15 грудня субсидія призначається з місяця, в якому була подана заява. Принцип розрахунку не змінився. З 1 грудня субсидії призначатиме пенсійний фонд. Водночас Департамент праці і соцзахисту продовжить обробку документів та роз'яснювальну роботу. До 1 квітня 2023 року органам соцзахисту доручено передати всі наші справи субсидіантів та пільговиків, які були нами сформовані особові справи за 5 останніх років. В департаменті повідомили, що вже провели зустріч з представниками пенсійного фонду, в якому субсидії надалі надаватимуть за екстериторіальним принципом. Тобто незалежно від того, де особа зареєстрована чи проживає, вона може звернутися до будь-якого сервісного центру по Україні. Крім того, звернення знову ж таки можуть надходити особисто до уповноважених осіб в електронному вигляді через веб-портал пенсійного фонду та через додаток «Дія». Тобто розширюється перелік можливостей для звернення, але це буде з 1 грудня. З 1 січня субсидії виплачуватиметься виключно в готівковій формі. Нагадаємо, 16 вересня Кабінет міністрів України прийняв постанову номер 1041, згідно з якою з 1 жовтня виплати субсидій відбуваються через органи пенсійного фонду. Назарій Рубаняк, Суспільне новини, Миколаїв. Більше місяця живе у Миколаєві Людмила. Жінка говорить, подібні продуктові набори переселенцям дуже допомагають. Колега моя працює, з якою ми працювали в одному районі, проживали. Вона зателефонувала і в інтернеті читала. Ну, так як я безробітня на даний час, то дуже потрібно, трошки тяжкувато.
Пані Лариса у Миколаїв переїхала 4 місяці тому. Жінка говорить, на 2 тисячі гривень соціальної допомоги прожити неможливо. Тому продуктовий набір від волонтерів дуже доречний. Сьогодні необхідні на самий перший – це продукти, такі як масло підсолнечне, потім, я вважаю, що рис – це теж необхідно, але більш такі овочі, якби ще була картопля, цибуля, отаке. А з теплих речей, звісно, потрібно і одіяло, і якісь теплі речі, хоча б там якусь кофту теплу, або куртку теплу, таке щось, тому що такої можливості купити немає. Волонтери благодійного фонду Нісара Ахмада «Сапот Херсон» роздали 50 пакунків гуманітарної допомоги переселенцям з Херсонщини. Видача продуктових наборів для тимчасово переміщених осіб з Херсонської області. Набор містить продукти харчування, мінімум необхідні. Це спагетті, м'ясні консерви, соняшникова олія, борошно. Загалом десь близько 11 кілограм. Шукаємо людей з Херсонщини. Це буде Україна. Внутрішньо переміщені жителі Херсонщини можуть звернутись до організації через соціальні мережі на сторінки благодійного фонду «Сапорт Херсон» та у телеграм-каналі «Херсонці у Миколаєві». Валентина Гурова, Суспільне новини, Миколаїв. Дехто набирає пісок, інші кладуть мішки, а частина людей їдуть за новими. Так відбувається робота комунального підприємства «Миколаївські парки». Закриваємо пам'ятник Шевченка. Убираємо, допомагаємо нашому городу і захищаємо своє імущество, яке нам дав город. Задіяно сьогодні співробітників біля 15 чоловік і техніка. Плануємо за сьогодні максимально зробити. Також використовують екскаватор, 2 кузовні і 1 вантажний автомобілі. Це вже друга пам'ятка після скульптури Святого Миколая, яку обкладають мішками з піском для захисту. Технологія буде саме така. Мішки з піском, мішки десь 25-30 кілограм кожному мішку. Вони кладаються пірамідою і зверху буде там брезент або тент. Для роботи буде використано до 1500 мішків. Це орієнтовно 35 тонн сукупно. Закладемо чи всі пам'ятники, навряд чи всі. Обираємо, по-перше, ті, які мають високу цінність, по-перше, і, по-друге, які розташовані в таких місцях, де ми бачимо, вже є бомбування, де є ризики. В планах захистити ще близько 10 пам'яток. Деякі пам'ятники в майбутньому просто знімуть на час війни. Також триває обговорення, які споруди будуть демонтовані остаточно. Назарій Рубаняк, Євген Мінаков, Суспільне новини, Миколаїв.